Добрий день. Добрий день. Пані Василина вже вдома? Дома. Ось, чудово. Хочеш брати? Береться з вами. Тих, грубших бере. Давайте оцього. Що я накидала? Ой, ці беруть як дрібні. Так. Все? А можеш творити двері, ти можеш там знімати фото. Що, древовка? Кидається ті на спит. Угу. І це ми зараз буду розкладати. Ні, це з молока кисляк. Ага, кисляк. А з цього кисляка сир, творог. Ага, та. А гусленька то сиплеся. І виробиться. Ага, якісь. Давай. Стань, не стігай. Давай. Є.
Ти знаєш? Так. Це наша хата. Що? Оси? Даю.
Маю сягати повністю. Ложкою. Добре, то вигребці. Та, зараз. На, повтирай купівши. Ні. О, все, витерла, все чудово. Так не можу, тут. Де тут у нього, де? Ну все. Нехай. Миється. Повно? Досить. Угу. Давайте ви помішайте. Лий. Все, досить. Угу. Чим не можеш брати в руки? Come on. Любить пустити. Ще кипять, ще мало кипять. Привет, потому как я ушел курка буду. Та я більше не даю, вже не треба. Таким не надо. Брати. О, ще чуть-чуть. Таким не надо. Це вже себе.
Що, йдемо ворота робити? А? А то брати тюрцево? Ти що, то ти слухай? Так. Не треба, добре. Вже зараз будеш ложку брати. А, трошки так. Добре. Нічого, то все добре. Наливайте, будь ласка. Ах, тепленько. Чому?
Це на що? Сідайте. Дарім, це що, це ще треба їсти чи ні вже? Так, так, можна. Це типа я ваш чоловік. Так. Ну, я знаю забрати. То ви всі знають, що хто мій чоловік. Вона Мука дуже суха. Я думала, що буде дуже ріденька, я ще кинула, то не треба було. Мені просто молочне. Я розумію, що молоч, але гусінка це йде любому. Кисляк гусінка, Ні, на жаль, аби на що ти слабувала, то це не шкідливе. на жаль, ні. Це А ну теж. пробуй Та капочку. Я знаю, ну це дякую. Печені Марії. Це такий другий день вже після операції лишаться, Ага. можна їсти. Це усім. Я що тобі це не пошкодить, бо казав колись лікар, що їжте гусеньку, будете Ага. дужі. Кришку накривай далі. Застудився, це що, таке смішне. Так. А знаєте, Стасі, Робиться будик. Угу. Баночку це вливається. Ви ж його не солили, нічого. Ні. Так?
їй треба буде дошку ту заново викидати. Тебе. Та піде. Та піде так. Можна йде. Ти Я.